Мої вітання. Сьогодні говоримо про театр, у якому ролі змінюють долі. Блищить нічого. Що? Доля актриси Наталі Сумської, на мій погляд, прекрасна. Попри порожні сезони, різні випробування, очікування свого режисера, бажаного образу, в неї доля майже еталонна. Ну хто ще з наших актрис об'єднав у своїй творчій галереї такі ролі, як Наталка Полтавка, Еліза Дулітл, Кайдашиха, Маша із п'єси Чехова «Три сестри». Наталя Сумська запам'яталася багатьом ще у далекі 70-ті роки, коли вона зіграла Наталку Полтавку у фільмі-виставі студії «Укртелефільм» «Наталка Полтавка». Бог з вами, добродію! Ну що ви говорите? Я речі вашої собі в толк не візьму. Лукавіш, тете, як його? Моя Галенька, Наталенька. Знімали цей фільм у Пирогово, етнографія, гарні хатки, природа щира. І посеред цього виру, колориту, краси був образ абсолютно не етнографічний, абсолютно не фальшивий, а живий, реальний. Це був образ розумної української дівчини, яка вміє перемогти певні обставини, яка буде до останнього боротися за своє кохання. От скажіть лише перше, для чого люди женяться? Так що? Говорить надо, не надо? А мені здається, для того, щоб завести хазяйство, сімейство, щоб жити люб'язно і дружно, бути вірним і допомагати одне одному. А пан, котрий жениться на простій дівці, чи буде її вірно любити? Чи буде її щирим другом до смерті? Та йому в голові все буде роїтися, що він її виручив із бідності, вивів у люди, що вона йому не рівня. Будеш дивитися на неї з презирством і поводитися з неповагою. Та у пана така жінка буде гірше наймички, буде крипачкою. Відтоді мені здалося, що така гарна актриса мала би стати символом взагалі нашої промисловості. Обкладинки, цукерки з її образом Наталки Полтавки, вони мали би презентувати Україну у всьому світі. Вона була світла, щира, красива, і вона повсякчас ніби зверталася до кожного. Вдивіться, Україна саме така, як я. Гарна і неповторна. Люди добрі. Помогіть мені, пожалійте мене. А я цього серця жалію тепер об дівках, які в такій біді, як я тепер. Ця роль могла би для когось стати прекрасним трампліном, відразу перші партії, відразу репертуарна палітра широка. Але не все так просто у акторській долі саме Сумської. Вона дуже довго чекала, не один сезон, перш ніж з'являться ролі, які стануть в рівень з Наталкою Полтавкою. Що ти мені нагадав? Ти роздираєш моє серце. Бачиш Ворскло? Або там, або ні за ким. Наталя Сумська з'явилася у трупі франківців 1977 року. Це був рік очікування великих змін, які будуть дуже швидко попереду. Згодом в театр прийде новий головний режисер Сергій Данченко. Він почне реформу, він почне творити театр високого стилю. Але дуже часто критики закидали Данченкові, мовляв, він будує театр суто чоловічий, де у нього на перших партіях прекрасні актори-чоловіки Ступка, Олексенко, Хостікоєв. Тому Наталя Сумська досить довго чекала бенефісу, яскравої ролі. Чекала того часу,
коли вона займе гідне місце першої актриси національної сцени. Чим були наповнені ці роки? Вони були наповнені роботою, наповнені фільмами, різні сюжети, часто ідеологічні. Героїні Сумської на екрані, на сцені, вони ніби повсякчас здатні до саморежисури. Є режисер, є педагог, є наставник, але її потенція художня, творча, вона така потужна, що повсякчас актриса ніби паралельно з режисером витворює свій смисл, свій світ. Вона витворює якісь непередбачувані перспективи у тому чи іншому образі. Отака здатність актриси до саморежисури, вона їй дуже часто допомагає, коли є роботи, де режисер не може дотягнутися до акторського рівня. І тоді на перший план виходить потужна енергетика. Акторське у високому значенні свавілля. І актриса витворює той світ, який переконує всіх. І режисера, який мовчки спостерігає за її процесом. Ну і, звісно, глядача, який завжди цю актрису обожнював. Я люблю Петра душею, він один владіє нею. Я люблю Петра душею, він один владіє нею. Коханий! Все? У нас живий процес, у нас театр скрізь. Хочу з Наталки Полтавки розпочати, чесно. Навіть. Як вона змінила долю Наталі Сумської? От оця прекрасна кіноробота 70-х років на Укртелефільмі, до речі, да? Ну, можливо, вона все-таки є, вона національна, а хто ж не мріє з українських акторок зіграти національну класику. І не мріялось, але... Слава Богу, і так якось легко і ці кінопроби, і цей прихід кіногрупи сюди на службовий, так, на службовий хід у пошуках актриси. Там була така ситуація. Потім, через 25 років, друга режисерка давала інтерв'ю популярному виданню газетному і сказала, якби не моя думка категорична, і, можливо, ми не бачили б цієї актриси в цій ролі. Вона сказала ультимативно, або вона буде зніматися, ця дівчинка, або я піду з групи. Так що я завдячую ці, і що ж, роки минають, я не маю змоги. Це треба в титри подивитися, і щоб подякувати, зрештою, тим людям. Людині. Так, так. От ваша Наталка, от навіть пройшов певний період, вона мені зараз видається, то колись було давно в дитинстві, якесь сприйняття одне. Зараз трошки ми стали доросліші, своє сприйняття. Вона мені видається дуже мудрою, так, розумною. Вона абсолютно чітко усвідомлює якісь ціннісні речі, орієнтири. То було завдання режисера? Чи, може, ви самостійно шукали той характер, який і врешті-решт такий? Я думаю, це інтуїтивний відгук. Взагалі української особистості, жінки як такої, на ментальність. Так. Абсолютно. Це в природі нашого єства українського – бути мудрою, сильною. Українки такі. Так. Вже ж зараз, як ніколи, ми про це говоримо. Біда моя не така, щоб грішми можна було од неї відкупитись. Вона тут. Але вороги наші не потішаться бідою нашою. Жінка тримає все на своїх плечах. Наталю, а чому ви в цій стрічці не співали власне, от власним голосом? Не велено тоді було. Не велено було? Тоді було замовлення Держкомтелерадіо, те-те-те-те. І співала тоді Марія Стефюк. Але дивним чином у мене збігається тембр голосу. Віють вітри, віють буйні, аж дерева в'югу гнуться. То зараз... А далі співаєте? А як болить моє серце? Ах, як болить моє серце, а сльози не лються. Так, може, зробимо якийсь ремейк на сцені? Мені було завдання потрапляти. Петре, Петре, де ти тепер?
Як колись, я пам'ятаю, Стриженов Олег грав Германа в «Піковій дамі». І він, і багато прикладів таких, що виконавець настільки працює віддано з вокалом, що не підкопаються, хто там співає. Так. Ну, це треба віддати Данилу часу. А скажіть щиро, от після «Наталки», «Полтавки» і, безумовно, «Яскравий» цей фільм всі його пам'ятають, пропозиції посипалися торби. Так, посипалися всі жінки наші, оці, що революційні, партизанщина. Як це зрозуміло? Було... На екрані. Так, на екрані. А в театрі всіляко було. Але я ж кажу, я з тих українських жінок. Всі жінки оці революційні. Марина, Марія, Марічка, всі-всі на мене. Такий образ фемінізму якось. Боже мій, та всіляко було всі ці фільми, дай Бог згадати. Мужність. Так, я ж не з тих, що я зіграла там 154, я не з тих жінок. Ні. Абсолютно. Воно було тоді доречно, і це прекрасно. У долі актриси Наталі Сумської є роль не випадкова. Ні для неї, ні для нашої історії. Це роль Жанни Д'Арк у виставі «Біла ворона». Справа в тім, що ця робота з'явилася на сцені франківців у визначальний період для історії нашої країни, нашої державності. Це епоха незалежності, епоха, яка розпочалася 1991 року. Все ніби співпало. І образ, і очікування людей, зал, заповнений вщерть на «Білій вороні», очікував виходу актриси, яка співала на повні груди. Не шкодуючи голосу, сил, енергії, співала про свободу. Пам'ятаю захват, пам'ятаю, як зал підспівував. Все це зливалося в якийсь один загальний хор, де солісткою була саме Сумська. Вона дуже любить цю роботу. Вона любить цю роботу тому, що вона подарувала їй не тільки образ свободи, символ, провісник свободи. Це була робота, яка об'єднала її і актора Анатолія Хостікоєва. І «Біла ворона», власне, дала їм два крила. І вони летять у цьому житті, в театрі. От вони поруч роблять вистави, постійно поруч на виставах інших режисерів. Це унікальний сімейний тандем. «Біла ворона» шукала досить довгий шлях, турувала цей шлях до української сцени. Не всі цю роботу хотіли брати, хтось хотів, але очікував. І велике щастя, що саме в театр Франка цю п'єсу, п'єсу Юрія Рибчинського, чудова музика Геннадія Татарченка, взяв до роботи Сергій Данченко. Ця вистава була зовні мінімалістичною. Не було ніяких історичних образів, реквізиту, декорацій, нічого зайвого. Площа, чорний простір і героїня втілення свободи, яка співала, говорила, яка виборювала свободу своєї рідної Франції. І мені вже тоді здалося, що Наталя Вячеславівна Сумська, вона володіє однією унікальною рисою. Вона вміє українізувати образ будь-який, європейський, французький, англійський. Вона накладає свою харизму української актриси, української жінки, української матері на сюжет різних країн. Вона грала Елізу Дуліту, грала дівчину, яка перетворюється в прекрасну леді. І ми впізнавали в цій героїні наших чудових дівчат з маленьких сіл, з районних центрів, з великих міст. Дівчат, які здатні до метаморфози, до перетворення, які можуть бути справжніми прекрасними леді. От така особливість актриси – ніжно, делікатно українізувати класичні європейські сюжети, вона вирізняє її, ну, власне, від усіх. Тому що така українізація дуже делікатна, вона пропонує колосальний душевний, духовний потенціал цієї актриси, яку ми всі дуже щиро любимо. А яка, на ваш погляд, саме сценічна робота от змінила вас і змінила щось довкола вас? От яка робота така вас? Я думаю, що це все-таки «Біла ворона». «Біла ворона» все-таки. Так. Я просто серцем відчула, що це матеріал музичний найперше був мій. Запропонувала в театрі. Так. Сергій Володимирович Данченко тоді не одразу, але відгукнувся. Було двоє акторів,
І, на щастя, ми з Толею Хостяковим все-таки зробили оцю закваску. Тільки що нас жде, якби то знати. Жде весілля, ждуть веселі діти. Їх в нас буде щонайменше п'ять. О, Жанно! А це нормально, коли актори. Так, так, ми все придумали, самі показали. Він нічого не сказав, що встав, поправив пояс, як він часто робив. Нормально. Так, ось, десь, знаєш, добре. Десь там, очевидно, може, я не помиляюсь, коли вас туди тягнули десь до неба, вище, вище. Це Толя придумав цю сцену. Толя придумав цю сцену, коли Жанну Дарк, ну, власне, він несе її на ешафот, да, на ешафот. А потім її розгойдують і сіпають, як це зараз буває. Так. Всі, народ, він може і піднести, і гепнуть. Вас там тримали міцно ці? Ні, я трималася тільки одними пальчиками. Як? Абсолютно. Ну, то ж високо було на сценою. Ні, дарма. Ну, це вже атлетична підготовка. Легка атлетика, цариця спорту. Це спорт. Так, в школі вона придалась мені. Просто рівновагу відчути, і руки абсолютно рівні. І вони пускали дим, і Жанна Дарк ніби палала. Так, так. Таким ясним полум'ям. Оце. Вона на горі, це було просто розкішно. Як поляки прийняли свого часу. Прийняли? І в Австрії вони хотіли вже оставляти. Ділили пропозицію вже. Все. Вас? Але так. Але в мене тоді, я не знала, як це, ангажемент, якісь гастролі туди, наскільки. Тут це було не популярно, я так не уявляла собі. Тому я подякувала, і ми повернулись у Київ. Повернулись. Ну, це було б шикарно. Ну, зараз це би прийняли. А якщо подивитися тепер не туди, а туди, і часто розповідають, ну, майже легенди, що зал у ті роки, 91-й рік, скандував, співав. Так жити нам, так жити нам, так жити нам не можна, люди. Ніби зливався з вами в такому якомусь спільному хорі. Глянемо туди в той зал. Привіт. Вони співали про свободу. Так. Пам'ятаєте, якийсь такий найтрепетніший спектакль, коли оце єднання було максимальним? Можливо, це було вже на Майдані, на самому Майдані у 2004 році. І я була пов'язана із телебаченням, яке приватне, бо так, я вела програму телевізійну, і це треба було питати керівника. А я нікого не спитала, побігли прямо на сцену майданську. А в мене ж не було записано плюс, я наживо співала. Наживо. А був мороз 22 листопада, і трошки зв'язки, їм потрібне тепло. Дуже важко було співати, але я виспівала «Свободу». Свобода. Наживо. Так. Декілька років тому на сцені франківців з'явилася вистава, до якої спочатку було ставлення трошки упереджене. Прекрасний актор, режисер Анатолій Хостікоєв ставить виставу «Бенефіс» для своєї прекрасної дружини. А назва яка? Незрівнянна. Це театр. Є різні думки, погляди. Ну, власне, і заздрість також у театрі іноді трапляється. Але «Незрівнянна» стала не просто подарунком закоханого чоловіка улюбленій дружині. Ця вистава стала мега-хітом. І попробуй потрапити на неї. Це історія не вигадана, це сюжет не фантасмагоричний. Була у Америці на початку ХХ століття прекрасна жінка, дивна співачка Флоренс Фостер Дженкінс. Треба запам'ятати. Ця співачка не вміла співати, але вона фанатично вірила, що вона має на це право. І вона доходила до того, що орендували величезні зали, колосальні зали. Люди йшли слухати співачку, яка не вміє співати, але переконує кожного в залі, що вона має на це право. Сумська володіє чудовим голосом. Вона взагалі може співати в оперному театрі. І коли почалася робота над незрівнянною, тобто над образом реальної жінки, надзавданням було, продемонструвавши свій унікальний вокал, переконати українського глядача у тому, що вона може і не вміти це робити.
Я не знаю, як репетиції будувалися, але глядачі, які потрапляють на цю виставу, вони відчувають оцю майстерність, оцю тонку грань між вміти переконувати і схибити, обдурити, зробити вигляд, що ти не вмієш. Ця вистава для мене особисто про те, що людина, яка переконана у своїй місії, яка одержима, вона дійсно має право довести це, показати. Це також вистава про професіоналізм, про переконання людини в тому, що є її місія і є її вибір. Режисер Хостікоєв цю виставу витворює дійсно як бенефіс. Красиві виходи, чудові, абсолютно шикарні вокальні партії. Але повсякчас у цій виставі є і певні ноти тривоги, які повертають нас в сьогодення. Це кадри на екрані, які нагадують про роки Другої світової війни. Це кадри, коли сама співачка щиро співчуває бійцям. Сама актриса, вона не просто патріот, не просто надзвичайно така потужна громадянська позиція. Це актриса, яка реальними справами робить, допомагає і підтримує наших бійців. Наталя Сумська сьогодні у розквіті творчої слави, творчої сили і потужності. І коли їй вдається грати актрису, співачку, яка не вміє співати, я взагалі не уявляю, що буде, коли вона зіграє той образ, у якому героїня вміє це робити, володіє певною майстерністю і хистом. Там не со мной сегодня это происходит. Флоренс Фостер, Дженкинс Фостер, да? Флоренс Фостер Дженкинс. ФФД, да? ФФД. На центральную, да? Да. Не перекрасть. Вы были на среднюю, потом мы перешли на экран. Давай. На крупный, да? Давай. Флоренс. Ви назвіть її точно, щоб я не помилився. Флоренс Фостер Дженкінс. Як ви зустрілись з нею? Як вона от впала, як цей метеорит от упав на вашу долю, сцену? Знову це Флоренс. Зроблено в дуеті. В дуеті з Анатолієм. Дорогим, так, Анатолієм Хостікоєвим, моїм соратником. Ми просто злилися в пошуках. І коли знайшли свого часу, допомогла нам цю п'єсу передати наша приятелька, перекладач, вона живе у Варшаві, вона нам її переслала. Але вона була коротка і досить обмежена в масштабах. І знову ж таки, Толя, він мислить, а потім на рік, по-моєму, чи на два відклав. А потім одного разу прокидається, і гупає мені в стінку. Стука. Прийди, я придумав хід, за яким ми нанижимо як намисто всі сцени, і він дописав собі ролі. А що він мав на увазі саме? Яким? Вона, щоб там вона була масштабніша для великої сцени. От глядачі, ми до них туди, значить, зираємось туди в зал, вони іноді шоковані вашим, ну це не компліменти, це правда свята, вашій здатності гарно співати, гарно грати актрису, яка не вміє співати. Це було найважче в репетиціях. Мучилися трошки. І приходив композитор Іван Небесний, який написав навмисне для оркестру оці з'їзди. Фальшиві отакі партитуру цю цілу. Він розкішний. Ми навіть хотіли, щоб він працював в одній з ролей. Так. Іван Васильович. Ну, він талановитий, він себе абсолютно тут розкрив. Ще в багатьох виставах ми разом працювали. Угу. І я завдячую ще йому, що він так делікатно допоміг в цій партитурі. Яка вистава вам давалась найтяжче? Пам'ятаю, ми на гастролях у вишуканому панському Львові. Ми так. Коли показали там ту виставу. Перша дія, вони мовчали, нічого не розуміли. Чого та Сумська не так співає? Вони звикли, певно, що там мало би бути вишуканий вокал і таке.
А тоді, після другого акту, був шок, зрозуміли, був фурор, так, нарешті. Вони зрозуміли. Про що мова? Бачите, таке сприйняття. В іншому місці там перша дія навпаки. Тобто працювати в завданнях вистави, ага. І вона по-різному. На те воно й театр живий, тільки прекрасно. Для цього. Як по часу у нас? Як я люблю обласки. Браво вам. Спасибо вам велике. Ну, що значить професіонал? Ти нажимаєш на клавішу, а музика вже лине. Я тобі дякую. Це профі. Спасибо, мені дякую. Що там послідку? А зніміть нас, а то телефону. Бачите, що я сутулуся. Да. Що ж не цей же? Я ж не цей. Набігли, набігли. Дякуємо. А мені перезлать, а на мою перезлать. Я перешлю зараз... вам. І все-таки мені здається, що не тільки ролі змінюють певні акторські долі. Іноді сам актор змінює світ довкола себе. Не тільки світ, він змінює нас. Він робить нас кращими, добрішими і набагато щирішими.